Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 серпня. Сьогодні у випуску. Двоє загиблих у зоні АТО. Сумщина знову в жалобі. Унікальний сумський завод електронних мікроскопів «Селмі» може повернутися із небуття. Парламентські вибори 2014-го. Україна готується до політичного перезавантаження. Знову втрати. В Бурині поховали командира батареї реактивного дивізіону Юрія Лавошника. Чоловік трагічно загинув на 36-му році життя під Донецьком. Його батарея, що стояла на вогневій позиції в Старобєшеві, потрапила під обстріл системою «Град». Не врятував життя командира і бронежилет. Із-за того, що його батарея так добре работала по противнику, они за ними охотились. Ну, все-таки достали. Он был в бронежилете. Снаряды были кассетные с готовыми убойными элементами. И этот маленький элемент, там, размер там, сантиметр в диаметре миллиметров 8, ну, как арматуренный кусочек, попал в бок и сразу же в сердце. Друзі та колеги згадують його як життєрадісну, чуйну та добру людину. Без чоловіка та батька залишилась дружина та двоє дітей. А вже завтра у четвер у 6-й прощатимуться із десантником Житомирської бригади Василем Кондратенком, який помер у день другої річниці весілля. Під час штурму блокпосту під Ясинуватою чоловік отримав тяжке поранення в сонну артерію. Йому було 26. Міська влада здатна забезпечити стабільну ситуацію у Сумах. На цьому під час останнього засідання виконавчого комітету наголосив очільник обласного центру. Окрім цього, на виконкомі розглянули питання розміщення соціальної реклами та скасування режиму роботи одного з нічних клубів. Про те, як обласний центр пережив перше півріччя, розповіла директор департаменту фінансів Світлана Липова. За її словами, незважаючи на важку ситуацію в державі, вдалося забезпечити життєдіяльність міста, а також задовольнити першочергові потреби його мешканців. Разом з тим, зазначає, потрібно переходити на режим жорсткої економії коштів. Уже на сьогодні ми повинні були отримати середньострокової позики на невиконання показників першого кошика більше 10 мільйонів. Ми ці кошти не отримали. І якоїсь перспективи ми вже звертались і в головне фінансове управління, і в Міністерство фінансів. Якоїсь перспективи в нас отримувати середньострокову позичку немає, тому нам треба вжиматися і не використовувати той залишок, який у нас залишився, щоб хоча б забезпечити виплату заробітної плати. Можна вільний залишок було б використати чи віддати ще в березні. Можна б його віддати було в червні, можна б віддати на війну і так далі. Але що буде робити наша бюджетна сфера, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист? Я думаю, що департамент фінансів робить все правильно в даній ситуації, щоб утримати дану ситуацію до кінця. Мер Сум Олександр Лисенко переконаний, міська влада зможе забезпечити стабільну ситуацію в обласному центрі. Дуже часто нагадуємо один одному з своїми заступниками про стрікозу і мурав'я. От я вам хочу сказати, що ми повинні бути взимку тим мурав'ям, а не тією стрікозою. От ми хочемо бути мурав'ям, щоб ми могли до кінця року дотягти стабільно, життєдіяльно в нашому місті. Члени виконавчого комітету вдруге розглядали питання щодо розміщення соціальної реклами до дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. І знову їм не сподобався макет, який надала громадська організація «Вічний вогонь». Пишаються. Чим пишаються? 41-м роком, коли Німці, чи 45-м роком, коли Красні забрали суд? Чим пишаються? Треба пам'ятати. Це горе. Виконком не надав згоди на розміщення цієї реклами, як і реклами, присвяченої Олександру Булатовичу. Під час засідання розглянули питання щодо скасування режиму роботи нічного клубу «Провокатор». Це пов'язане з численними скаргами від сумчан і великою кількістю правопорушень, що мали місце у розважальному закладі. Члени виконкому вирішили надати нічному клубу час виправитись, але небагато – до початку вересня. Крім цього, під час засідання було розглянуто низку питань щодо соціальної підтримки мешканців міста. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ.
Унікальний завод електронних мікроскопів «Селмі» може повернутися із небуття. До відродження підприємства Сумщина долучила державний концерн «Ядерне паливо». Про це йшлося на нараді за участі губернатора, керівництва концерну, а також директора Інституту прикладної фізики Національної академії наук України. Відмова від російського газу змушує український уряд повернутися до пошуків альтернативних видів енергії. Для Сум це можливість розвитку цілого ряду заводів. Відновлення виробничої діяльності – це саме той шлях, який на сьогоднішній день може дати як нові робочі місця, так і нові перспективи для розвитку цього виробництва. За радянських часів у нашому місті був створений унікальний науково-виробничий комплекс, що дає змогу Україні самостійно розвивати атомну енергетику. В місті Суми, крім Селмі, є ще два підприємства, які задіяні в атомній енергетиці. Це завод науково-промислового виробництва Фрунзе, завод Фрунзе, який виробляє насоси першого і другого контуру для атомних станцій. Це бувший Всесоюзний інститут з виробництвом НІАН, який займається виробництвом компресорів, насосів і так далі, теж для потреб атомної галузі. Тому нині саме Суми стають базою у створенні українського атомного приладобудування. За постановою Бюро ядерної фізики розроблено пропозиції щодо плану санації Селмі. Крім того, Національна академія наук веде переговори з кількома фірмами відомими. Це General Electric, Сполучені Штати, це фірма Рева, Франція з японцями, так, з приводу низки інвестиційних проєктів. Отже, останнє слово за державним концерном «Ядерне паливо», якому доручено об'єднати усі підприємства та наукові інститути ядерної енергетики. Концерн заинтересован в наличии в составе участников данного предприятия, поскольку предприятие является наукоемким, оно способно решать массу теоретических и практических задач, которые стоят перед предприятиями атомно-промышленного комплекса. Мы перед собой и перед своими участниками ставим задачу максимального возобновления, по сути, реанимации всех возможностей, которые у нас были. По завершенню наради підписали протокол, яким буде утворена робоча група для розробки плану санації підприємства. Після науковці та чиновники вирушили на Селмі, щоб оцінити його науковий та технічний потенціал. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумам і навколишнім селам загрожує екологічна катастрофа. Причому, як тільки паде дощ. Такої думки стецьківські депутати. Епіцентр проблеми – тамтешній сміттєвий полігон. Тверді побутові відходи сюди звозили ще за радянських часів. А нині обласна влада вирішила взятися за рекультивацію. Щоправда, селяни твердять, це тільки прикриття для сумнівних робіт на полігоні. Жителі Стецьківки вже перекривали дороги, лягали під ескаватори за свій полігон. Нині зустрілися із депутатами і вже написали звернення до президента. При залі депутати, чиновники, прокуратура, журналісти і мешканці Стецьківки. Проблема не нова, нині ж доводять селян до відчаю. На смітті полігоні обіцяли рекультивацію, натомість риють ями. Мова йде не про яку санацію, рекультивацію, мова йде про бізнес. Видобуток металу, який звозився упродовж багатьох років, за нашою інформацією, з заводу «Централит», і не тільки з заводу «Централит», на цей полігон. І Щербань туди не поліз, і Чмир туди не поліз, а чогось Шульги туди захотілося лізти. І експертизу зробили, і фірму туди привели таку, яка під предлогом рекультивації, вона там копається. І громада там, розумієте, збентежена. Селяни твердять, розриття сміттєзвалища незаконне. Щоб привернути увагу до проблеми, вже автошлях перекривали і ставали живою стіною перед екскаваторами. Втрутилася прокуратура. Селяни кажуть, їм пообіцяли, на момент розслідування роботи на полігоні не вестимуться. Ми хочемо знати, яку їм треба ще власть, щоб прекратити оцей безлад. Якщо прокурор не власть, а це метал, те, що вони добули буквально завчора.
Водночас керівники обласного управління екології заявляють, усе законно, демонструють купу документів, додають, селу від того будуть ще й додаткові вигоди. І, мовляв, деякі місцеві накручують ситуацію собі ж на користь. Компанія, яка виконує ці роботи, буде пропоновані соціально-економічна допомога для того, щоб отремонтувати школу, для того, щоб отремонтувати стадіон. До того ж, селяни здивовані інформацією про фірму, яка веде роботи. Уставний капітал у них 4 тисячі. Замовила обласна адміністрація у них робіт на 1000. Обіцяють же людям всього на мільйони. А за паперами начебто без порушень. Заступник губернатора визнає, проблема є. Там було, ну скажімо, розриття цього полігону як мешканцями села, ну певними, не всіми ж громади, зрозуміло, так і якоюсь фірмою. По цим питанням повинна відповісти прокуратура і органи, тому що хто-то за це повинен сидіти. За те, що там зараз накоїли, хто-то повинен сидіти. Селяни слів на віру вже не беруть і воліють показати на очі полігон і все, що там робиться. З порогу арсенал техніки без номерних знаків. Над полігоном страшенний сморід через розрите сміттєзвалище. На рекультивацію не схоже. Це метал. Це просто сплави металу, які лежать. От, і вони мають вартість. От за цими грошами лізуть туди, от, на глибину там 15-16 метрів. Оце така рекультивація. Селяни ж продовжують благати не рити і загорнути ці ями, бо бути біді. 300 метрів у нас за посадкою село починається. Воно ярок, село знаходиться ніж свалки. Оце піде дощ, що вони тепер розрили, і все піде туди, у річку. У річку. А з річки там же у псел і таке, і воно ж не тільки село тут пострадає. Тим часом селяни вже підготували звернення до Кабінету міністрів і президента України. Леся Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. Україна готується до політичного перезавантаження. Хто та коли боротиметься за місце в парламенті і що для цього треба? Погляд сумських експертів на дострокові вибори далі в сюжеті. Парламент, який має тримати країну на ногах, нині тріщить по швах. Українці та й самі депутати все активніше говорять про перезавантаження Верховної Ради. Експерти впевнені, попри всі проблеми, дострокові вибори цієї осені неминучі. Перший – це пакет реформ. Второе – это формирование новой элиты. И третье – это перезагрузка всей вертикали власти. Вот три задачи. Если исходить из этих требований, то ну, по пакету реформ, вряд ли Верховная Рада, да не вряд ли, а та действующая Верховная Рада, это понятно, что она не в состоянии провести реформы, не только нормальной избирательной кампании, но и реформы. Точну дату проведення виборів назначить президент України. Прогнозовано на кінець жовтня. Передвиборчу кампанію вирішили скоротити з 60 до 45 днів. Зрештою, змін поки не поспішають. Імовірно, дострокові вибори в Україні пройдуть за старими нормами, тобто за змішаною системою. Звичайно, можуть бути певні несподіванки, оскільки ми ж бачимо, що закон-то старий. Не пройдуть по пропорційній системі, пройдуть по мажоритарній. І парламент може бути такий, який був, здається, в 98-му році. Ну, попроходили туди десь біля 10 партій від 1 до 3 місць. У комітеті виборців України побоюються, ані часу, ані коштів для нормальної підготовки немає. Якщо минулого разу вибори обійшлися в 1 200 000 000, то цього року сума схудла наполовину. Дехто ж переконаний, що й цього забагато. Ті колосальні суми, які називалися, понятно, що можливо, багато це і зайвого. Зайвого, оскільки такого в бюджеті сьогодні в нас в державі немає. І, мабуть, це не потрібно. Сьогодні не буде проблеми з кількістю учасників комісії. Щоб пройти до Верховної Ради, політична сила має подолати 5-відсотковий поріг набраних голосів. Експерти переконані, це світить далеко не всім кандидатам. Якщо вірити соціологічним дослідженням, українці прагнуть бачити у парламенті нові обличчя та політичні сили. Ми часто чуємо про те, що я сьогодні не визначився з кандидатом, з політичною силою, але якщо мені запропонують якусь нову політичну силу з цікавою програмою і так далі, то я готовий за нею голосувати. Вибори 2014 року складні ще й тим, що в Луганській та Донецькій областях волевиявлення фактично неможливе. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ.
На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на ATV.